Остання наша розмова була перед його полоном, в принципі, за годину він зателефонував і сказав: «Все, я виходжу, я зараз знищую телефон і я йду туди». Мама, тато, сестри, браття. У нього навіть вже онуки з'явилися. За останній рік у нього з'явилося 2 онучки вже. Андрієві 31. У 14-му році він пішов на війну, пройшов Дебальцеве, зміг вийти живим з пекла російських обстрілів. Потім служив у Маріуполі, де його і спіткало повномасштабне вторгнення. Разом з побратимами вони тримали оборону Азовсталі. У підвали металургійного комбінату збігалися і цивільні, аби вберегти своє життя. Бо саме там були сховища, які дозволяли хоча б якийсь час пережити обстріли. Майже 3 місяці вони перебували там. За цей час їжа та вода закінчувалася. Аби хоч якось підтримувати свій організм, ті, хто там перебував, змішували борошно з водою, щоб отримати хоча б якусь енергію. 16 травня вони отримали наказ від головнокомандувача зберегти життя і припинити оборону. Тоді почався вихід з Азовсталі. 21 травня вийшов і Андрій, брат Катерини. 21 травня полон за наказом верховного командувача нашого. І на даний час він знаходиться в полоні. Хоча обіцяли, що тільки 3 місяці, а на сьогоднішній день вже 2 роки ми його чекаємо. І ніяких звісток про нього немає. Катерина разом з багатьма іншими чернігівцями вийшла у суботу на мирну акцію. Всі присутні вимагали повернення усіх військовополонених. Я всім серцем переживаю за те, що 3-й рік хлопці знаходяться в полоні. Вони боролися за нас. Тепер ми маємо як обов'язок боротися за них. Тому що якщо ми затихнемо, то вони нам просто пропадуть. Повернені з полону бійці мають недостатню вагу. Через жахливе харчування переживають постійні побиття, психологічний тиск. Їм не дають належного лікування. Сторона країни-агресорки не дотримується жодної статті Женевської конвенції. У медіа розлітаються історії звільнених бійців з полону. Їх фото до та після жахають. Михайло Діанов, Денис Шлега, Михайло Вершинін. Це лише кілька одних з найвідоміших прикладів. Жахливо те, що у полоні наших бійців катують та морально намагаються зламати. Олег Мудрак, командир 1-го батальйону окремого загону спеціального призначення НГУ «Азов», пройшов полон та повернувся в Україну. На екрані ви бачите фото до та після полону. Там Мудрак з позивним «Сухар» перебував близько 5 років. Після цього йому пощастило бути звільненим. Вже в Україні серце воїна зупинилося. Не витримало пережитого у полоні. Мої друзі знаходяться в полоні. Мої друзі загинули під час повномасштабного вторгнення, під час взагалі війни, яка з 14-го року вже йде. Тому я вважаю, що це мій обов'язок кричати про них і боротися так, як я можу. Щосуботи за ініціативи громадської організації «Центурія» чернігівці виходять на центральну площу нашого міста, аби не давати забути про полонених. Поки націоналісти в цій країні не підіймають якусь ініціативу і питання, звичайні люди теж не підтягуються самі в основному, то ми започаткували цю традицію щосуботи збиратися тут, підтримку полонених Азовсталі, і ось охоплюємо все більше і більше людей кожного разу. Перший раз я поїхав на війну у 2017 році, коли мені було 18 років, просто добровольцем з нашою движухою. Це тоді були національні дружини. Потім у 2019 році я пішов служити в полк Азов в Маріуполі. Потім я захищав Чернігів у складі залучених осіб сил спеціальних операцій. І ще потім служив в інших спеціальних підрозділах, де отримав поранення при штурмових діях на противника. Багато моїх друзів, сослуживців перебувають в полоні дійсно вже так довго і дуже сумно від цього. Все як в найгірших місцях цієї землі. Тебе за людину не вважають, ти просто біомаса, тварина, з котрою так само і поводяться. В принципі, дають тобі харчування мінімальне, щоб ти просто вижив і прожив деякий час. А якщо помреш, то помреш. Не помреш, може потім обміняють. В принципі, з тобою роблять все, що хочуть, і як їм забинається їхня маніакальна фантазія. Взяти участь в такій акції можете і ви. Слідкуйте за оновленнями та анонсами на сторінці в інстаграм громадської організації «Центурія». Про полонених потрібно говорити і їх потрібно визволяти якомога швидше, кажуть організатори акції.